не брали як налог. Квитанція прийшла з району, оскільки стільки має дати господар чи хазяїн, там ще 5 центнерів зерна, картоплі, м'яса, масло. Я дідечка, то що мали квитанцію, прислали. Як сільська рада прислала, я мушу перечитати, я мушу то виконати. Далі мій гінат, я був мацаном, я ще ще раз був зерна в щурці. То я з гіном возив. Де ми молотили, щоб шло снопи в комбайні, так зараз. Де ми молотили, жили, снопи в зараз, поді машиною, поді ручною машиною молотили цілий день. І маленькували, відбували полову, а тоді зерно готове везли в Щирець на півночі. Везли, бо день не було судово, мусить було підготовитися. А таке було. А то як нам як контейнер казали вони. А за той контейнер росіяни не так, а німці теж брали. То давали, що такі картки можна було взяти десь червики, мешти, щось таке за ті квитанції. Він здав зерно, контейнер, і він дав, то йшов в магазин, був спеціальний магазин, він там купував, чи платив гроші, чи ні, я щось не знаю. Напевно, може, не платив, раз він здав то зерно. То... А за росіяни брали теж контейнер, кажуть, мужки. Значить, вони давали ті квитанції. Він не давати було, напевно.